Шані Лук загинула. Міністерство закордонних справ Ізраїлю підтвердило смерть громадянки Німеччини, кадри викрадення якої бойовиками Хамас шокувало весь світ. Що відомо про загибель дівчини і скільки ще заручників перебувають у полоні терористів, дізнаємося з матеріалу Тетяни Логунової. Надії більше немає. Німкеня Шані Лук, яка 7 жовтня потрапила в полон бойовиків Хамас, мертва. Про смерть дівчини повідомили її рідні. Інформацію підтвердило й Міністерство закордонних справ Ізраїлю. Ми спустошені і засмучені тим, що маємо підтвердити смерть 23-річної Шані Лук. Шані, яку терористи Хамас викрали з музичного фестивалю, катували і возили газою. Пережила незбагненні жахи. Наші серця розбиті. Про викрадення Шані Лук стало відомо у перший день нападу Хамас на Ізраїль. Світ шокували ці кадри. Озброєні бойовики під улюлюкання натовпу везуть у пікапі нерухоме тіло дівчини. За татуюваннями та дредами рідні впізнали у ній Шані і почали кампанію за звільнення заручників. У них була інформація, що дівчина перебуває в лікарні в секторі Гази. Я мати викраденої Шані Лук. У нас є інформація, що Шані жива, але у неї важка травма голови. Вона в критичному стані в лікарні в секторі Гази. Важлива кожна хвилина, тому ми просимо, ні, ми вимагаємо, щоб німецький уряд діяв швидко. Її треба витягнути звідти. Сьогодні родина дізналася, що Шані найімовірніше вбили ще 7 жовтня під час нападу на відвідувачів музичного фестивалю. Страшні деталі її загибелі в інтерв'ю журналістам розповів президент Ізраїлю. Бойовики Хамас вбили Шані пострілом в голову, а потім її відрубали. Ізраїльські слідчі знайшли та ідентифікували череп дівчини. Ізраїльська армія оприлюднила нові дані щодо кількості заручників, яких утримують у секторі Гази. За даними речника Цахал, наразі у полоні бойовиків Хамас перебувають щонайменше 239 людей. 138 з них іноземці або мають подвійне громадянство. Влада Німеччини тим часом стурбована ростом антисемітських настроїв. Після нападу Хамас на Ізраїль в країні зафіксували понад 200 інцидентів на ґрунті антисемітизму. Міністр юстиції вже заявив, люди, які пропагують ненависть до євреїв та Ізраїлю, не зможуть отримати німецьке громадянство і ризикують втратити дозвіл на перебування в країні. Відповідний закон вже незабаром буде винесений на розгляд Бундестагу. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтермарафон. Єдині новини.